Протягом минулого року миколаївські спортсмени з інвалідністю брали участь в 49 чемпіонатах України, виступали на Дефлімпіаді в турецькому Самсуні, чемпіонаті світу. 5 чоловік завоювали 7 медалей. Це достойне таке виступлення наших миколаївських спортсменів. Але, пожалуй, от у нас дуже цікавим був момент на чемпіонаті світу. Виступив дуже добре наш сліпий спортсмен, наш єдиний сліпий спортсмен В'ячеслав Халіменчук. Він завоював, ми навіть не очікували, по армспорту, він став чемпіоном світу. Учасників Дефлімпійських ігор нагородили спеціальною відзнакою «Кращий спортсмен року», яку запровадив Миколаївський центр «Інваспорт». Сергій Баєв – футболіст. У Дефлімпіаді брав участь друге. Саме він є автором вирішального голу у грі зі збірною Єгипту, що дозволив українській збірні потрапити до фіналу. Команда вибрала срібло, поступившись господарем поля. Як розповів Сергій Баєв, такий результат залежав від злагодженої гри всієї команди. Я раніше не бачив команди. А когда в 2009 поступили играть, было очень тяжело. Любой выход на поле, любая команда тяжело играть. Нет, команда слабая. У всех все команды сильные. Просто есть команда, если дружная, как семья, то она будет все время выигрывать. Номінацію «Сильні духом» отримала Юлія Павленко. Дівчина займається тхе-квондо 3 роки. В 2017-му вперше брала участь у Дефлімпіаді. Медалі не привезла, однак сподівається покращити результат наступного разу. Опит, прежде всего, спортивний опит. Я увидела многих спортсменов своего вида спорта и оценила свои возможности, так сказать. Это пригодится мне в будущем. Но вот по себе, для себя я сделала вывод, что нужно работать больше над техникой. Одним з призерів минулорічної Дефлімпіади був пловець Віктор Конкін, якого до змагань підготувала Тетяна Ільїна. Вона отримала визнання як кращий тренер. На сьогодні разом з чоловіком тренує групу з 20 пловців з інвалідністю, серед яких олімпійські чемпіони та призери. Мы начинали со здоровыми спортсменами, а потом в нашей команде появились мальчишки, которые с ограниченными возможностями. И так вот мы все плавали в одной команде. И мы сейчас даже детей не разделяем. На Паралимпийские игры у нас ездило 5 человек от Николаева. Я думаю, что выступили мы довольно успешно. То, что мы планировали, мы как бы... можна сказати, майже на 90% показали. Приймали і подарунки. Фехтувальники отримали спецобладнання на загальну суму 50 тисяч гривень. Кошти депутатські. Якщо чесно сказати, то у нас депутати все-таки звертають свою увагу. І на наших спортсменів в минулому році більше, ніж 1 мільйон коштів було направлено саме на придбання спортивного для наших спортсменів за рахунок депутатських повноважень. Олена Міщенко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.